ночи что буди, даст ти Господ по сердцу Твоему и весове Твое исполнит, возрадуй все спасение Твое, и во имя Господа Бога нашего возвеличимся, и исполнилось все прошение Твое. Нині познай, як спасу Господ Христа Своєго, услышит Його за небеса святого Своєго, сила спасения десниці Його, сина колесниця и сина конек, може во имя Господа Бога нашого призове, ти святі Боже и Патоша, може во страхом и справих Отця Господи, спаси царя услышанного отжащий день призовем Тя. Господи, силою Твоєю веселі серця розпосаді Твоїм і возрадується зілом, що знання серця дар'я сиєму, і хотіння устує в лісі лишіє, як у предверлі єсі його благословені, благословенням положили си на глави його віди до тками нечесна, живота прослєз у Тебе, і дар єсі йому догоду дніпових віка, велія слава Його спасенням Твоїм, славу і велеріпи Його зложуєшся на Нього, яко дасть Йому благословення во вік віка. Возвеселиш Його з радостю з лицем Твоїм, яко церкова єдна Господа, і милості обучнього не подвижиться, де обрящеться рука Твоя всім врагом Твоїм, десниця Твоя, де обрящеться ненавидящі Тебе, яко положиш її, яко пеш огненою во врем'я лиця Твоєго, Господь Його в своїх святеннях, і сніг їх огонь продих от землі погубіші, і слив'ється на чолові ческах, як угодніше на тя злає помислуще совіте, і жене возмого составити, як уполежиш я храме Твої звідси Твої, уготовіше лице їх, воздесися, Господи, силою Твоєю, Господи, ми моїм, сила Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во века веков. Аминь. Святый Боже, святый крепко, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепко, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепко, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во века веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріх наша, владико прости, Господи наша, святи простити, істинне мощі наша, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і пресно, і во віки віков. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний дай нам нині, ти остави нам долг наш, яко же і ми оставляли довжником нашим, і не веди нас в твої скушення, но избави нас от лукавого. Як ми царстві сили і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков. Yeah.
povedala je si pravete i podaš nam z nebe se pobjedu. Zanerodila je si Boha, jedina slavena ja. Obrnat Bože, moj sino si to je morbi se osjeći i pomilu. Gospodi, pomilu. Ako rim, da je Boža poradu, i ti se vrazi moji, neka poziža ti se noha moji, na nje veliče vaša,
Яко вас на рану стои, бойце моя, пред мною е зверу. Яко беззаконие моє, аз возвищу и пекусия греси мое. Рази же мои живу духу и кишася, паче мене и множишася, и навиящи мя без правды. Воздаящи ми злая, возмолая, богаху мя, за него не хвостыню. Не остави мене, Господи, Боже мой, не вступи от мене. Водни в помощь мою, Господи, спасение мое. Не остави мене, Господи, Боже мой, не вступи от мене. Водни в помощь мою, Господи, спасение мое. Боже, Боже мой, к Тебе утрежую, Боже, на Тебе душа моя, помножицую Тебе плод моя, земли пусти и непреходни и безводни. Таково сияти явися Тебе, видите силу Твою и славу Твою, и яко лучше милость Твоя пачеш в устни мои похвалити Тя, тако благословлю Тя в животе моим, о имени Твоим возвищу руці мої, яко от тука и маси да исполнится. Душа моя, основа радости, восхваляти уста моя, а ще поминахте на постелі моєй, на утренні повчахся в тя, яко борєсні побочні мої крові крилу твою возрадуються, притпе душа моя по тебе, мене ще плєте спіца твоя, і ще всує і скаша душу мою, відійдуть преісподня землі, предадяться в руки оружія часу і сову будуть, цар же возвеселиться обози і похвалиться, кердеться їм, яко заради шася уста главу, що неправедна я, на утренні помчався в тя, яко болісті помочі мої крові крилу твої возрадуються, прийпи душа моя по тебе, мене же прєтесниця твоя. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи Боже, спасіння моє, водні возла і нощі пред Тобою, дай мені плетя молитва моя, приклони ухо Твоє к моєму. Яко исполнися золуша моя, живот моя, добре прижися, приминен Твоє сни сходящі мій робот, яко чоловік без помощі мертвих свободь. Яко я звині і свяжі його роби, і жене помянує сих тому, і кій от руки Твоє отримали небеша. Положиша мене в рові преісподні, в темних і сині смертні. На мені утвердися ярость Твоя, і вся волна Твоя навлеси на мя. Удалує си наймих мої од мене, положиша мене мертво себе, предан Боги не ісхождах. Очі мої ізнемогості одніще то возглах, тебе, Господи, десь де, воздих тебе, руці мої, єда мертво відтвори си чудеса, і ліва чебе воскресає, відповідяться тебе, єда повість того гроби милост твою, стіну твою погибели, єда познана дух, отпій чудеса твоя і правда твоя в землі забвені. Я з тебе, Господи, возглах, і утро молитва моя предварить тя, вскую, Господи, отвієші душу мою, отвращаєші лице твоє од мене. Ніжже сини, а сих трудих одиності моя, вознежися, смирися і знемог. На мій прийдоша гнева твоє, устрашення твоя, возмутіша мя, обудоша мя, повода вигляду, держаша мя в купі. Удалує се од мене друга і спиняно, і знаєме твоїх страстей. Господи Боже, спасіння моєго небо, водні возлах, і нощі пред тобою. Да, ніде третя молитва моя, приклони ухо твоє, к моменню моєму. Благослови душа моя Господа і все дотриняє моє ім'я святлі Його. Благослови душа моя Господа і не забувай всіх воздаяння Його. Очищай, що все беззаконня Твоя, ісцеляй, що все недуга Твоя, ізбавляй все від істиня живот Твой, вінчай, що все милості і щедротами, ісполняй, що вогулай желання Твоє, обновиться, як орлянність Твоя, творе милостині Господи, суду всім обіданам. Сказав путі своє Мойсеєві сином Ізраїлеву, ході дія своя, щедрий милостив Господь, долготерпелив і много милостив, не до конца прогнівається, ніж його вік вражбує, небо беззаконня в нашому сотворил єзна, ніж і по гріхом нашим воздал єзна, яко по висоті небесні от землі, утвердження Господь мило свою на боящися Його. Єліко своє востоце от запад, удалий є спод нас беззаконія наша, і якоже щедрий дотець сина, ущедрий Господь, боящися Його, і яко дай позна создання наше, помієм, яко пес єсми чоловік, яко трава дніє Його, яко цвіселий, так оцвіте,
jako duch projde v něm i nebude, i nepoznají v tom místa svojeho. Miloše hospodně od víka i do víka, da bojaští se jeho, i pravda jeho na sonich sonu chraňaští závěd jeho, i pomňaští zapovědí jeho tvorití já. Hospod na nebesi uhodnoval predstol svoj, i carstva jeho si vyovladaje. Blahoslovite hospoda vsi anhele jeho, silní kry posti tvoreště slovo jeho, uslušate hlas slovez jeho. Blahoslovite hospoda vse sily jeho sluhy jeho, tvoreště voli jeho. Blahoslovite hospoda vse díla jeho, na vsakom místě vladečestvia jeho. Blahoslovit duše mojeho hospoda, na vsakom místě vladečestvia jeho. Blahoslovit duše moja hospoda. Господи, услыши молитву мою в душе, моление мое в истине Твоей, услыши меня в правде Твоей, и не обидится здравом Твоим, как мое правиться пред Тобою всяк живый, яко полна враг душу мою, усмирил я на землю живот мой, посадили меня я с темно, яко мертвая века, и уныло мне дух мой, но мне святится сердце мое, помянув ты гребня, поучись я во всех делах Твоих, творение руку Твою поучаться, вози переруци мои, душа моя, яко земля безводная Тебе, скоро услышим я, Господи, еще же дух мой, не отврати лица Твоего от меня, и уподоблюся ни схожданным гробом. Слышам усотвори мне за утрат, милость Твою, яко на тебя уповах. Скажи мне, Господи, путь Божий, пойду, яко к Тебе взях душу мою. Изми меня от рах моих, Господи, кредит Тебе Бог на очи меня, Твои Ты волею Твою, яко Ты еси Бог мой. Дух Твой благий настави дня на землю праву. Имене Твоего ради, Господи, живиши я правдою Твоей, задеши отпечали душу мою. И милостию Твою потребиши враги моя, и погубиши все осужающие души мои, а Твоя зраб Твоя сын. Услыши меня, Господи, в правде Твоей, не види суд рабом Твоим. Услыши меня, Господи, в правде Твоей, не види суд рабом Твоим. Дух Твой благий настави дня на землю праву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во века веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Мир Господу молимся. Господи, помилуй. Всесильный мир, если ты любишь нашего храма, помолимся.
Jezus, ty i wołanie, wsi wzywać na żydno do
Светила велия единому, аллилуйя.
Jakobovih bilo z jeho. Aleluja, aleluja. Urodil se moj, da spremice jeho. Aleluja, Jakobovih bilo z jeho. Aleluja, aleluja. I izveče mu Izraile od sreda jeho. Yeah, come.
Oh,
Господи, Боже,
прости беззаконие мое, дай паче мое беззаконие мое, от греха мое очисти меня, яко беззаконие мое, сдаю грех мой предо мною и извину, Тебе единому совиши рука моя пред Тобою сотвори, яко да оправдишися во словесих Твоих, победиши виде да судите ти, себо беззаконни зачад ес, и во риси роди мне мати моя, себо истину возлюбили ес, и безвестня и длина е премудрости Твоя явил ми еси, окропиши мя и собо ми очищуся, помиеши мя и паче с ни убилюся, слуху моему да си радост и веселие, возрадуюся кости смирение, отврати лице Твоє, од грих моїх се беззаконие моє очисти, серце чисто сожити во мне Боже, и дух правом нови во утроби мојој, не отвержи мене од лица Твоја, и духа Твоја осија, да го не одјими од мене, водаш би радост спасение Твоја, и духом радочни утврди мја, научу беззаконие, ја путем Твоји нечестиви, где би обратяться, избави мја од кровей, Боже, Боже, спасение моје, возрадуј се јазик мој правди Твојој, Господи, усни моји отвржеши, и уста моја возвисят хвалу Твоју, я кащу бы восхотили, если жертва дар Богу Бо, сосужение не благовориши, жертва Богу Дух сокрушит, сердце сокрушено и смирено Богу не унитижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да сожитуся сины Иерусалимская, тогда благоволоши жертвы правды в отношении сосужая моя, тогда возложат на алтар Твой Терцу. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и живущие в нем, и умирающие в нем.
по приказу жестокого императора Нерона, друга Симона Волхва, Петр был приотоварений смертной муці. Рукоположивши Ліна, боєпископа Рима дав наставлення Христову ставу і утішивши віруючих, Петр з радостю пошов на смерть. Відів перед собою крест, он просив катов розп'яти його добу голову, наскільки считав себе недостойним умрети, якоже його Господь. Так упокоївся великий служитель великого владика і восприяв вінець вічної слави. Амінь і Богу нашому слава. Пакі, пакі, немостру, помолюся. Господи, помилуй. Христа, Си, спомилуй, сумрені, нас Божою Твою благодатью. Господи, помилуй. Пресвятий, пречистий, преброселе, славно, пречистий, наші Богородице і пресвятий, со всеми святими помилюйся, сами в себе і друг друга, і вечі і Адама своєвою освободившого, Господь усі земнородної віопіюще, хвалу приліжну, той бо яко єдин кріпкий, Бог і владика воскресе тридневен. Воскресе тридневен. Святий апостол Павел, родом і старця із коліна Веніамінова, сперва носив ім'я Савол, учився у Галілеї, був фарисеєм і гонителем християнства. Чудесно обращений в християнською віру самим Господом, явившимся йому на путі в Дамас, крещений апостолом Ананієм, названий Павлом і поставлений на служення великого апостола. З плененою ревностю проповідувала Євангеліє всюду, від пределу Аравії до Іспанії, серед юдеїв і язичників. Був наречений апостолом язичників. Наскільки ужасне були його страдання, настолько изумительными было его выше человеческое терпение. Во все годы своей проповеди изо дня в день висел он на волоску между животом и смертью. После того, как все дни и ночи наполнил он трудами и страданиями за Христа, учредил церкви во много местах и достиг в такой мере совершенства, что мог сказать, уже не живу я, но живет во мне Христос, он был усеченный в Риме в правлении императора Нерона в один день с апостолом Петром. Аминь и Богу нашему слава. Пеще Абрам сіо троцо перстий любовію, благочестия паче, нежели плавену покалеєм зваху, благо. Слава Твоє, я Господи, хвали благословим, поклоняємся Господи, славлюще і превозносяще, Його всього.
Ljubav, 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 lj
put Hristos vosla iz mrtva, kleo pri ruci, spudaše slova, i maže i poznasja, soke manusi, prelomljajaš hlip, je juže duši i srca horjaše v jaku, jeh da ti mamo laše na puti, i pisanja skazovaše, ja že pretrpi, s njimi že vosla zovem, ja mislja že i Petrovi. Hvala Otcu i Sinu i Svetomu Duhu, i nini i prestaju. Apostolom si ver vo svoje Petra i Pavla Bože Svedeja, Senemeja, Sifjelik i Probovidnike Miri, Bohoslovnoja Trubu, Učenji i Skazateli, Sred Crkovnoja Stolkoji, Razoriteli Jesi. Apostolom si ver vo svoje Petra i Pavla Bože Svedeja, Senemeja, Sifjelika i Probovidnike Miri, Bohoslovnoja Trubu, Učenji Skazateli, церковные апостолы и разорители расти, и ныне и пресно, и во веки веков, во велико и преславному шеста Твоего таинству Бога, радованное от роковице и Богомати диво, пророца проповедаша, апостола да учиша, ученицы уго исповедаша, ангелы живопию воспевают и человецы, поклоняются. Всякое дыхание на хвали Господа, хвалите Господа. Jako te reči, Bože, toj poveri, poznaša se ja, soznaša se ja. Postavi je lovih i lovih bita, povelenje položi, nemimo i da je. Hvalite Gospoda, od zemlje spijevim se pesma. Oven je racni, hovaj duh, uret, vrešće, a slovo je ho. Hori si kolu dreva, prododosa i si kedri. Zvirini si skoti, hadi, pred ptice pernate. Stari je zemsi, si ljudi je knjazi, si sudi zemsi. Junoše i da starce minutami da vos, hvaljati mi je Gospodne, ako vos ne sesija im ja toga jedinao. Ispovidani je na zemlji, na nebese i vos da se drogu da ispodi. Mislim svim prepodobnim je ovo, senovom Izraelevom ljudem, približajućim se jemu. Gospodite, Gospodi, vi pisa novo hvalenje i od srbi prepodobno. Da vos veselice Izraelo se otvorši mi ovi sinove si oni vos raduju se od cari svoje. Da vos hvalja i mnje i ovlici inti panim satri da pojudi je Bog. Iako blagoboli Gospod ljudi svoji i vos ne se protki je vos spasenje. Vos hvalja cija prepodobno i vos slavi i vos raduju se na Boža svoji. Da vos nošenje je Božija v hortanji i meči oboju do ostre v rukaji. Sotvorit je ušenje voja srci i obličenje v ljudek svjetati cari, puta i slavne i ručne mi okove železnami. Sotvorit je v nisu napisat, slava si ja budem si prepozorje. Kresne te pivali sme i voskrese iz mrtve vse silne Gospodi. Slavim Tvoje voskrese mi. Твоєю єстество наше.
Господь.